насмерть до останнього прикордонних заводів Західного прикордонного округу. Окремо Коломійський прикордонний комітет. Служу українському народу! Я боюсь Івана на цей... Служу українському народу! Я не бачу! Товариш полковник, старший солдат Воронина. Друго, приступить прийти в ось. Я Воронина. Сумнівно і чесно виконувати військовий обов'язок. Наказу командирів. Не упоївниці. Друго. Народу! Ігор Валерійович! Ігор Валерійович! Ідіть! Не, я успел. Все будет хорошо. Служу українському народу. Слухаю. Чисто присягаю українському народу, завжди бути вірним і відданим. Я Барановський, далі Василь, воїн військовий, чисто присягаю.